Так, доброго дня. У нас 15-та година. Будемо потихеньку починати. Я представлю сьогоднішнього нашого спікера. Ті, хто будуть доєднуватись, я буду їх доєднувати. Значить, сьогодні ми будемо спілкуватися з Мокрицькою Тетяною Петрівною, доктором геологічних наук, професором кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Тож, будь ласка, Тетяна Петрівна, вам слово. Доброго дня, шановні, і зараз ми з вами спробуємо зрозуміти, що саме є геологічний інженерік, який в нього є стан, які перспективи та які напрями діяльності, і яке це має відношення до тих завдань, які стоять зараз перед нашою країною, з урахуванням того положення, в якому ми знаходимося зараз. По-перше, ми можемо якби зрозуміти, що завдання, яке в нас є, це вивчення саме таких складних природних систем, тому що ці складні системи, які ми вивчаємо, які поєднають різні оболонки землі, вони якби відрізняються декількими такими певними рісами. Тобто, якщо ми вважаємо, що система природна, яку ми вивчаємо, є складною, то їй притаманні такі, наприклад, ознаки, що вона має значну кількість елементів, та ці елементи якось поєднані між собою. І те, що це є система, виражається в тому, що є якісь спільні ріси, які відповідають за стійкість цієї системи, за її існування та таке інше. Тобто, якщо ми говоримо про те, що це система, то в неї є якісь такі нові природні ріси. А коли говоримо про те, що застосуємо системний підхід, ми маємо на увазі те, що ми будемо вивчати і ці елементи, і зв'язки між ними, те, як вони поєднані між собою, та як вони взаємодіють і як це все відображається на стійкості. Тобто, декілька тижнів тому, або вже з місяць та більше, відбулось таке грозне таке природне явище, як землетрус у Туреччині, і така була природня катастрофа, яка привела до дуже таких складних порушень, тому що дуже велика була кількість жертв, дуже значні такі були руйнування будівель та споруд. І, наприклад, хотіла б вам, ви, мабуть, бачили ці записи, але декілька з них вони такі є дуже показовими, тому зверніть увагу, як саме зігнулися рельси залізничні, або ось такий є короткий запис. Будь ласка, переглянемо. Це розлом. Це слід як сучасного розлому. Так, і інший ще на який я хотів вам звернути увагу. Тобто ми бачимо такі дуже небезпечні катастрофічні явища, які є слідством, тому що в нас відбуваються рухи тектонічних плит, і є така, основна якби причина цього явища — це рух Анатолійської та інших пліт, які Аравійські та Анатолійські пліт, які це саме це штовхання призвело до прояву землетрусу. Ми знаємо, що це явище є дуже таке небезпечно, і на протязі існування людства нам відомі ті ділянки у межах землі, в яких ось такий сейсмічний
фон є дуже великим. Ми знаємо, що саме у Туреччині ці явища відбуваються дуже часто, особливо в час, особливо зараз. Ми знаємо, що до катастрофи призводить саме рух, завдяки тому, що відбувається накопичення напруг у перствах земної корі літосфери. Потім відбувається такий товчок або струс, і це все призводить до руйнування. Для чого я звернула вашу увагу на ці два відео? Тому що за результатами аналізу наслідків цієї природної катастрофи порушено було декілька кримінальних яких проваджень, тому що почали розглядати такі питання: а чому саме деякі споруди були стійкими, а деякі були зруйновані? І відповідь на це питання вона полягає теж у тому, що, мабуть, при виконанні будівельних робіт або при проєктуванні були допущені якісь недоліки або помилки. Тобто це питання, стійкість інженерних споруд та їх стан, він залежить як від об'єктивних, так і від суб'єктивних факторів. І означає, ми якби ще раз відемо приклад того, що навіть у тієї країні, яка є дуже розвинута з точки зору застосування технік, технічного забезпечення, розробки обладнання різного та теорії та виконання тих же самих інженерно-геологічних, наприклад, досліджень, все ж таки ось такі явища, які пов'язані з руйнуванням, викликаним перш за все суб'єктивними факторами, воно якби існує. Чи ці види природних катастроф вони мають відношення до нашої країни? Так. Тому що ми знаємо, що поряд з нами розташована так звана зона Вранча, яка є джерелом сейсмічної, перш за все, небезпеці. Ми знаємо, що більша частина нашої території нашої країни вона якби складена такими відкладами, які дуже реагують на ці небезпеки, тому що погіршується їх стан. Чому саме зараз ми починаємо розповідь про геоекологічний інженіринг з того, що аналізуємо землетрус, який вивчається перш за все геологічною службою? Тому що, наприклад, на одній із таких міжнародних конференцій, яка відбулася в 2012 році, саме на прикладі струсів, які відбувалися в Туреччині, дослідники встановили зв'язок між рухами поверхні земної та, наприклад, метеорологічними явищами. Тобто було встановлено, що зміни тиску атмосферного відображаються на рисунку хмар. І, тобто, ці ось ознаки, ці зміни атмосферного тиску, перш за все, та процесів, які відбуваються в атмосфері, вони можуть бути якби індикаторами. Вони можуть вказувати на те, що це явище небезпечне, землетрус, він якби наближається. Що відомо, яка є складність прогнозування цих явищ? Дійсно, в нас вся територія земного шару, вона підкрита такими сейсмічними станціями геофізичними, які відбувають постійне спостереження за режимом надр, і ми знаємо, які товчки, де вони відбулися. Ми знаємо, що ці от явища катастрофічні, вони завжди є серією. Це не є такий поодинокий випадок. Тобто це є розрядка напруг, яка відбувається певний час. Тобто є так звані форшоки та автошоки, які у сукупності і призводять до основних руйнувань. І
Оскільки ми знаємо, де саме є границі між цими плитами, то ми знаємо, які ділянки земної кулі, вони є такими дуже небезпечними. Так? Але ми не можемо спрогнозувати час. І ось ця от катастрофа, яка відбулася декілька тижнів тому, вона вказує на те, що ми не можемо спрогнозувати саме час явищ, які задають найбільше шкоди. Тому от ось пошук індикаторів, які би нам вказували на те, що небезпека зростає, це дуже така актуальна наукова, це дуже актуальне наукове завдання. І ці якби ці роботи наукові, які вказують на те, що є зв'язок між різними системами, різними оболонками, тобто між атмосферою та рухом тектонічних плит, вони дуже цікаві, і саме з цієї прагматичної точки зору. За всю історію спостережень був один єдиний випадок, коли в Китаї змогли передбачити сейсмічний такий струс, та населення було завчасно попереджено і виведено, і не було жертв. Це був один єдиний випадок. Тому, якщо в нас є дані про те, що зміни відміток поверхні, так дані про те, що зміни тиску атмосферного, вони якось пов'язані. І ось ці от графіки, якщо буде запис, ви можете їх якби детальніше розглянути, вони нам вказують, що у різних, наприклад, різних ділянок, що цей зв'язок є. Це призводить до того, що ми можемо спланувати яку систему, яка буде системою моніторингу, та буде завчасно нам вказувати на те, що ось цей інженерний ризик, який є предметом досліджень, він збільшується, наприклад, якщо в нас є технічне обладнання, якщо в нас є теорія, яку ми використовуємо для досягнення цієї мети. І тоді ми можемо спланувати, які саме певні дії ми можемо виконувати для зменшення цього ризику. Що далі? Звертаємось до того середовища, яке є якби причиною виникнення багатьох природних небезпек. Безумовно, якщо ми будемо аранжувати ті небезпеки, які є природніми, які приносять такий найбільший вплив, задають найбільші шкоди, то до цього перечню ми будемо відносити і ці явища, які відбуваються і в гідросфері, і в атмосфері, тобто це і торнадо, якісь цунамі, які теж є дуже катастрофічними за наслідками. Але для повсякденного нашого життя все ж ці природні небезпеки, які приносять такого найбільшого ушкодження, вони часто пов'язані саме з небезпеками, які викликані особливостями будови або властивості саме літосфери. Тому, наприклад, якщо ми говоримо про геологічне середовище, то ми маємо на увазі ось якийсь масив, який має певні межі, які є обмеженим у просторі, які складені певними гірськими породами відносного походження, відносних властивостей. І саме у цьому середовищі, яке має якусь таку форму складну, відбувається розвиток небезпечних процесів, до яких ми відносимо сувні процеси, ерозійні процеси, карстові процеси, суфозію, набухання, набрякання, просадові явища різні, які
відносяться до таких от небезпечних явищ, які дуже впливають на функціонування споруд, на умови діяльності, на стан геологічного середовища. Ми відображаємо ось цю складну будову, складну будову масиву у вигляді або двовимірних, або трьохвимірних моделей. І саме якби створення ось цих моделей – це дуже така цікавий напрям, який зараз набуває розвитку. Тобто питання, які пов'язані з вивченням цієї структури та з тим, як саме виконувати створення цих моделей, вони є такими дуже складними. І вони якби вимагають застосування різних методів, тому що сучасні моделі, вони завжди зараз виконуються застосуванням відповідного програмного забезпечення і вимагають відповідних кваліфікацій у фахівця. Тобто, якщо фахівець працює у цьому напрямі, він повинен завжди бути підготовленим, тобто володіти методами обробки значного масиву даних, застосування різних теорій, застосування різних методів для створення ось таких от моделей. Тобто завжди, коли ми вивчаємо геологічне середовище, ми вивчаємо складну систему, яка містить багато елементів, які дуже складно розташовані у просторі. Це макрорівень. Якщо ми звернемося на мікрорівень, то, наприклад, вам наведені такі снімки, які отримані з застосуванням електронного мікроскопу, і вони характеризують ось ці самі породи на мікрорівні. Тобто збільшення на цих фото є от 200 разів, 400 разів та 500 разів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що якщо ми вивчаємо ці утворення на мікрорівні, вони є дуже неоднорідними. Тобто фундаментальними такими властивостями геологічного середовища є те, що воно є неоднорідне на різних рівнях його вивчення. Якщо ми розглядаємо макрорівень, це неоднорідності гірських порід. Якщо ми розглядаємо мікрорівень, це неоднорідності або гранулометричного складу, або мінерального складу, які пов'язані з особливостями хімічного самоскладу з цих ґрунтів. А вони ніколи не є однорідними, вони завжди є сполученням багатьох таких утворень. І тому ми можемо задатися таким питанням: а чи є взагалі зв'язок між макро та мікрорівнем, і якщо він є, то до чого це призводить? Якщо ми будемо вивчати, якими саме властивості притаманні цим утворенням, і будемо намагатися вивчити закономірності розподілу цих властивостей, ми побачимо, що завжди є такі досить складні відношення між показниками, які характеризують або мінералогічний склад, або дисперсність ґрунтів, або їх зволоженість, або їх щільність. І ось ці от закономірності розподілу усіх властивостей, вони є якоюсь мірою ключем, якоюсь мірою відповіддю на те, як саме буде поводитися ґрунт в основі будівлі або споруди, яка в нього стійкість, яка в нього міцність. Ось на нижньому такому слайді десь наведено розташування, розподіл значень щільності часток ґрунту за глибиною в найбільшому такому інтервалі глибин, але ось цей графік, він нам так наочно стверджує те, наскільки мінливе геологічне середовище і як воно відображає ті події, які відбувалися
у час створення, у час організації цього ґрунту. Якщо ми звернемось до інших цікавих фактів, які вказують нам, наприклад, що собою представляє гідросфера, то наведемо такий дуже цікавий приклад. Є чудова монографія американського біофізика Уітні, в якій він розглядає саме якби ритмічні процеси, тобто цикли, так? Цикли організмів різних. І от якості прикладу, з чого починається ця монографія, він наводить так звані положення на земної кулі, так званих амфідромних точок. Тобто таких точок, які розташовані в океані, та в яких не відбувається коливання рівню у зв'язку з приливами та відливами. Тобто це такі точки, в яких ось цих ритмічних проявів не наблюдається. Чому такий приклад наводжу? Тому що розподіл властивості у певній гірській породі, він теж відображає саме ритмічні процеси, які відбувалися в момент утворення. І в залежності від того, який рівень дослідження чи масиву, чи якоїсь однієї породи, ми маємо різні рівні дослідження, і як ми маємо різні характеристики цього ритмічного процесу та відображення цього процесу на розподіли властивості у просторі та у часі. Отже, якщо є співвідношення між макро та мікрорівнем, то, мабуть, теоретична модель, яку ми можемо застосовувати для опису властивості або прогнозу поведінки цих утворень, може це в якості об'єкта ми оберемо такий об'єкт, як фрактал. Тобто це такий об'єкт, для якого ось ця самоподібність є головною ознакою. Тобто ось тут наведені, сподіваюсь, відомі вам картинки, які відображають або множину модель Брота. Ось цей фрагмент поряд, це якби збільшений фрагмент межі цієї множини. А ось перші картинки, вони характеризують ось цю гіпотезу, тобто як саме виникає фрактал. Тобто, якщо одну і те ж операцію ми будемо відтворювати безліч разів, ми отримаємо якусь складну фігуру, для якої характерна ось ця самоподібність на різних рівнях вивчення. Тобто, якщо ось ці породи, які ми вивчаємо, і от тут наведені шліфи, тобто це теж фотографії зображень гірських порід, які зроблені під мікроскопом, якщо от ці зразки нам характеризують, що об'єкт, який ми досліджуємо, він дійсно є ось таким самоподібним, тоді ця гіпотеза нас призведе до того, що ми будемо шукати інші теоретичні моделі, які пояснюють, як цей ґрунт веде себе при техногенному навантаженні, завдяки тим багатьом впливам, які змінюють цю породу, яка підпадає в зону впливу від діяльності. Тобто, саме в нашому університеті, наприклад, ось такі дослідження були виконані на протязі більш ніж 10 років, і була отримана така нова технологія встановлення прогнозних значень деформації ґрунту як природного фракталу. Тобто ми застосували цю теорію і отримали дані, на підставі яких ми можемо не тільки розрахувати ось цей показник фрактальної вимірюваності, так? А були отримані теж
трактори, тобто були отримані такі, ну, якби фазові портрети динамічних процесу, так, які характеризували, як саме змінюється здатність ґрунту у межах основ споруд, на прикладі міста Дніпро, за тривалий час спостережень. І сама форма ось цього трактору, вона характеризує те, що процес, який відбувається, він має риси хаотичного процесу. Тобто, для чого це все призводить? Для чого я згадую про це? Для того, щоб сказати і пояснити, чому саме зараз ми стоїмо на порозі, знаходимось зміни основної парадигми. Тобто, якщо раніше ми застосували своїх практичних рішеннях положення класичної механіки, тобто вважали, що процеси, які виникають в гуртовому середовищі, вони якби є стаціонарні, то зараз основна якби модель, яка характеризує процеси, які відбуваються у ґрунтовому середовищі, вони якби зв'язувались з моделлю такого суцільного середовища, то зараз ми знаходимося на порозі змін. І ось цей напрям, тобто застосування і фрактального аналізу, і пошук нових теоретичних моделей, які поясняють процеси, які відбуваються у ґрунтах при техногенному навантаженні і при розвитку якихось процесів, всі ці от новітні теорії, вони зараз набувають розвитку і виконуються дуже такі цікаві дослідження. Ну, перш за все, в Китаї, тому що дуже велика така кількість публікацій саме з цих питань, але подібні якби дослідження вони виконуються і в інших країнах, наприклад, і в Австралії, і Франції, і в Сполучених Штатах. Є такі дослідження, які поширюють цю теорію на ґрунтове середовище. Ось. Звертаємось до практичних питань. Всі небезпеки, які становлять загрозу, і які ми плануємо, зможуть узнавати випускники з нової освітньої програми, їх можна поділити на так звані техногенні аварії та природні аварії. Техногенні аварії, вони пов'язане перш за все з діяльністю людини. От на цьому слайді наведені відомі такі аварії, які були у місті Дніпро, перш за все. Ось це субфазійне явище, це субфазійне явище, це ерозія техногенна, просадки, які виникають у багатьох містах України. Ці техногенні аварії, вони пов'язані перш за все з недоліками або експлуатації, або проєктуванням споруд різних, тобто з недоліками, які пов'язані можуть також бути із недостатньою вивченістю так званих інженерно-геологічних умов, тобто ґрунтів, їх властивості, розподілу в межах проєктованої зони споруди. До природних небезпек ми перш за все відносимо ті, які відбуваються в природному середовищі, та вони не пов'язані або частково не пов'язаний саме з діяльністю людини. Якщо в нас є ось якісь схили, то на цих схилах дуже часто виникають такі явища, які мають назву сувів. Тобто це такі зрушення частки масиву у вигляді єдиного блоку, які відбуваються тоді, коли змінюються умови рівноваги. Ну, дійсно, для цих
природних процесів характерні і природні закономірності. Тобто ми можемо виділити, якби відокремити різні типи цих процесів за умовами та факторами їх виникнення, і саме, наприклад, за умовами розповсюдження якихось певних типів пород та їх властивостями та їх сучасним станом. Наприклад, ось є така була спроба виконана визначення, як саме впливають сучасні зони тектонічних порушень на розподіл ось цих сувів. І останній слайд, він вказує на те, що такий зв'язок, безумовно, є. Тому що ми виконували цю роботу і отримали підтвердження того, що такий зв'язок є. А якщо ми будемо розглядати ці небезпеки, які є природними та техногенними, як вони змінюються у часі, то ми зачастую отримуємо такі дані про те, що небезпеки збільшуються. Вони збільшували саме у зв'язку зі зростанням ступеня техногенного навантаження. І про це свідчить те, що змінюється як склад цих небезпек, так і кількісні показники. Тобто ураженість території, вона, безумовно, збільшується. Виконувалися такі спостереження, як саме змінюються профілі окремих ділянок, як змінюється рівень підземних вод, які є типи за різними морфологічними ознаками. І ось всі ці дані, вони вказують на те, що небезпеки, що техногенні, що природні, вони покликані, безумовно, як об'єктивними, так і суб'єктивними факторами. І для того, щоб якби зменшити ймовірність їх виникнення, ми повинні спиратися на якісь теорії. Ну, звертаємось до тих фундаментальних законів, які існують і які до теперішнього часу якби ми використовуємо. Це перш за все закони Стено, Греслі, єдності простору і речовини, закон про періодичність. Тобто, коли ми вивчаємо ці умови, ми вивчаємо умови утворення гірських пород, різного генезису, та питаємось, як би відновити ось цю історію завжди, пов'язує цю історію зі змінами органічного міру, перш за все, тому що це така якби основна теорія, завдяки якою ми виконуємо, завдяки якої ми якби історію розвитку вивчаємо. Але ці закони, вони якби діють, і ми їх застосуємо, але їх недостатньо для сьогоднішнього часу, тому що ті небезпеки, з якими ми стовхаємося зараз, вони вказують нам, що є в нас якби завдання, які ми не можемо вирішити. Тому що навіть якщо ми виконуємо інженерно-геологічні дослідження або проєктування у повній відповідності до існуючих якихось нормативів, все ж таки, ось такої якби є завжди ймовірність, тому що ці небезпеки, вони будуть виникати. Чому? Тому що різні природно-техногенні системи, які ми проєктуємо, вони взаємодіють між собою. І ось ця взаємодія, тобто вивчення процесів, які відбуваються на іншому рівні, вони ніяк не регламентуються зараз. Зараз є така дуже така складна умова функціонування різних
організацій, які займаються саме проєктуванням і інженерно-геологічними дослідженнями з пошуканнями, інженерними пошуканнями взагалі. Тобто, якщо будівельна діяльність, як вона в нас функціонує, є система ліцензування діяльності, тобто, якщо в організації є фахівець, у якого є ліцензія на впровадження тієї чи іншої діяльності, ця організація може виконувати відповідні роботи. Але як відбувається процес? Тобто замовник знаходить виконавця, ту чи іншу організацію, заключається договір і виконується роботи. Замовник не є фахівцем в певній області, він не може контролювати цю діяльність. Тому відбуваються такі явища, коли інколи такі суб'єктивні є обставини, коли не виконуються роботи у повному обсязі або виконуються неякісно. І це може бути поводом для кримінального якогось впровадження, як для розгляду. Тобто, тому що ці ось якби причини, вони можуть призводити до руйнування споруд, які побудовані зовсім недавно. І така є проблема, що замовник, він є таким, немає захисту. Тобто він знаходить виконавця, а контроль виконувати він повною мірою, наприклад, не може, тому що в нього інша кваліфікація, недостатня. І він не може, він повинен довіряти цій організації, а це завжди інколи для цього нема ґрунтування достатньо. Тому, наприклад, в інших країнах поширені такі служби, такі підприємства, які займаються проблемами інженіринга або консалтингу. Тобто є такі фірми, які надають послуги консультування у складних випадках або супроводу різних етапів виконання будівельної діяльності, розробки родовищ, створення систем захисних організацій, виконання робіт з розвитку території, планування. Ось для того, задовільніть цю потребу, ми плануємо підготовити відповідних фахівців. При цьому ми повинні вам сказати, що на сьогодні ця діяльність, вона дуже поширена саме за межами України. Так? І це дійсно є нова така спеціальність. Який в неї зміст. Тобто ця спеціальність, вона існує на базі, створена на базі спеціальності 103 науки про землю. І в зв'язку з тим, що зараз держава, вона знаходиться у кризисному стані, ми знаємо, що буде відтворення, буде етап відбудування економіки країни і країни. І тому зараз вже відсутні фахівці відповідної кваліфікації в потрібному обсязі, які можуть вирішувати це питання. Їх, з таких природних причин, їх вже дуже мало. От. І у подальшому потреба буде виникати. Безумовно, можуть запрошуватись фахівці інших країн, але ми би хотіли, щоб фахівці працювали саме наші, так, для вирішення цього обсягу робіт, який буде. А в чому полягає зміст програми?
студент майбутній, який буде отримувати освіту за цією програмою, він буде вивчати як базові спеціальності, саме з наук про землю, так і прикладні. І якби особливістю саме цієї програми є те, що дисципліни, які поєднані, вони відносяться як до геології та прикладних дисциплін, тобто гідрогеологія, інженерна геологія, так і до гідрології. І тому ми плануємо і маємо впевненість, що фахівці, які закінчать цю, які отримують цю освіту, вони будуть фахівцями саме, які можуть виконувати прогноз, розвідку в межах складних природних систем. Тобто не тільки геологічних, не тільки тих, які в атмосфері ми можемо виділити або в гідросфері, але і складних природних систем. Тобто цей такий геоекологічний напрям, він цікавий тим, що він є таким надсистемним, він є глобальним. Тому що тільки в цьому випадку ми дійсно вивчаємо об'єкт, який є природнім, він поєднаний. І тому ми вважаємо, що таке поєднання, воно відповідає якби рівню складності існуючих природних систем. Які саме дисципліни? Ґрунтознавство, механіка ґрунтів, геологія родовищ, геологічні та геоекологічні ризики, структурна геологія, загальна гідрогеологія з основами динаміки підземних вод. Тобто ось ці всі дисципліни, які ми розглядаємо як прикладні, вони містять всю потрібну інформацію, яка потім надасть можливості впевнено узнавати небезпечні ситуації. Геоекологічний та геоінформаційний – це перелік цих курсів, цих дисциплін, які саме спрямовані на вивчення ось таких складних систем. Тобто, чи моніторинг, чи техногенні геокомплекси, чи інженіринг – всі ці курси, вони спрямовані на вивчення складних природних систем, які поєднують як геологічне середовище, так і гідросферу. А також є дисципліни безумовної загальної підготовки, як і в інших вузах. Є така ось структурно-логічна схема послідовності вивчення освітніх компонентів. Ви можете її переглянути уважно, і у вас буде таке повне розуміння того, як саме виконується підготовка фахівців в межах цього вузу. Ми можемо якби надати таку інформацію, тому що в нас, ну, оскільки це подовження традицій, які були в нас раніше, і є в нас такі відомі фахівці, які працюють в різних сферах, наприклад, і за кордоном, це касається як Жолодева, стосується як Жолодева Станіслава Вікторовича, який зараз працює в іншій країні, так і Садік Брохан, який працює в Великобританії. Є такі в нас поважні випускники, як Самойлович Ксенія Олександрівна, яка є співзасновницею волонтерської ініціативи, але вона водночас була аспірантом і зараз є інженером-проєктувальником, працює в організації відповідної, це Гораш Дар'я Васильівна та Демиденко Анна Сергіївна, які працюють саме за спеціальністю, і вони якби є особами, якими ми пишаємось. При підготовці самої освітньої програми ми вивчали напрями підготовки фахівців саме закордонних, і ось є такі посилання, які ви можете розглянути, які саме в яких країнах є потреба в фахівцях такого напряму. В Україні є подібні освітні програми в Київському національному університеті та Львівському національному університеті. Але є відміни, тому що якщо, наприклад, у Львівському шановному університеті є таке спрямування більш на
все ж інженерне з пошукання, то ми маємо надію, що будемо і впевненість, що будемо готувати фахівців більш широкого профілю. Тобто ми вважаємо, що вони, фахівці з таким профілем, вони ось можуть займати потрібні посади. Тобто, згідно відповідності до класифікатора професій, ми можемо, ми впевнені в тому, що фахівці вони можуть займати будь-яку з цих посад, і звертаємо увагу на те, що ось секція М, розділ 71.12, ось саме ця діяльність, вона ну, є такою цікавою, і ми вважаємо, що це надасть привагу випускникам на при пошуку відповідної роботи. Дякую за увагу і буду вдячна за запитання.